Це 16 грудня, яке Україна зустріла черговим ракетним обстрілом від Росії, але попри це працює медіа-центр Україна «Укрінформ». І ми розпочинаємо наш брифінг, де будемо говорити про продовольчу безпеку у світі, про продовольчу безпеку в Україні і про стан нашої аграрної галузі. Наші гості мали прийти до нас персонально, але через безпекову ситуацію ми будемо спілкуватися з ними по черзі онлайн, але краще так. Отже, нашими гостями сьогодні буде Денис Башлих, це заступник міністра аграрної політики та продовольства України, П'єр Ватьє, голова офісу ФАО в Україні. ФАО – це організація ООН, яка відповідає за продовольчу та сільськогосподарську безпеку. І Анна Бурка, провідна аналітикиня з досліджень ФАО в Україні. Перше слово ми надаємо пану Денису. Пане Денисе, я знаю, що було дослідження, було вивчення ретельної ситуації. Що ви можете сказати про стан аграрної галузі в Україні? Прошу. Так, доброго дня всім. Дякую, що наша подія відбувається хоча б в онлайн-форматі, тому що, незважаючи на обстріли, те, що відбувається сьогодні, ми маємо продовжувати працювати, не давати ворогу приводів для радощів, що у нас щось зупинилося. Взагалі, основна мета нашої сьогодні зустрічі – це представити результати звіту ФАО про вплив війни на сільське господарство України. На жаль, забігаючи наперед, ми розуміємо, що його цифри не дуже втішні, тому що ще у вересні Мінагрополітики спільно з Київською школою економіки представило оновлені збитки, звіт по оновленим збиткам війни, від війни в сільському господарстві. Ще тоді цифри були, що приблизно 6,6 мільярдів доларів були прямих збитків. Це і знищені зерносховища, сільгосптехніка, вкрадена продукція або знищена продукція та інші. Також є таке визначення, як непрямі збитки, це можуть бути і недоотримана вигода, це і екологічні збитки, і всі інші, і вони сягають приблизно, сягали на той момент 34 мільярди доларів. Про що говорять дані ФАО? Дані ФАО на сьогодні свідчать, що 25% домогосподарств припинили вирощувати сільгосппродукцію або скоротили поголов'я. Але ситуація, ми розуміємо, що вона є непростою в усіх галузях, але в такій ситуації, коли майже повністю зупинена промисловість, аграрна сфера продовжує залишатися насправді основним драйвером економіки. Хочу нагадати, що до війни Україна була світовим лідером за експортом багатьох культур, в тому числі соняшникової олії, шроту, кукурудзи, пшениці, там, і годувало, крім себе, 400 мільйонів людей у світі. І при тому створювала приблизно 40% від цього українського експорту займала саме аграрна продукція. Тож, ми вже бачимо ті наслідки, які у нас були, і ми бачимо скорочення посівних площ по озимих культурах. Насправді, вони складають сьогодні приблизно 30-35%. Тобто, кожен день є складним, але наші аграрії, ми вважаємо, що вони також є героями, вони продовжують працювати, незважаючи ні на щоденні бомбардування, ні на всі складнощі з логістикою, не на заміновані поля. Вони продовжують працювати, і ми зі свого боку разом з нашими міжнародними партнерами намагаємося їх підтримувати, забезпечуючи всіми необхідними матеріалами та засобами. Як це було, як приклад, це забезпечення наших аграріїв засобами тимчасового зберігання. Ця ініціатива, до речі, була реалізована також разом з ФАО, і тому ми їм за це дуже вдячні. Потрібно розуміти, що без міжнародної підтримки було б дуже складно на сьогодні, і тому ми відчуваємо, що ми наразі не одні. Окрім цільової підтримки, як то було з насінням, засобами зберігання, про які я вже казав, дуже важлива насправді аналітична робота, з якою нам допомагають наші міжнародні партнери, тому що це є інструментом для прийняття виважених та дійсно корисних рішень на найближче майбутнє. Розуміючи, в якій стресовій ситуації знаходиться сьогодні економіка, ми не маємо права на помилку. Тому саме такі дані нам дуже потрібні на сьогодні.
Тож я ще раз хочу подякувати нашим міжнародним партнерам та нашим українським аграріям, які, незважаючи на війну та всі загрози, які сьогодні існують, продовжують працювати. А це дослідження стане нам необхідним інструментом для прийняття рішень і, звісно, для подальших відшкодувань, коли нам будуть сплачувати репарації. Дякую. Пане Денисе, оскільки у нас такий формат через те, що ми перейшли в онлайн, ми не зможемо з вами усіма поспілкуватися, поставити питання. Я пропоную так, що ми просто візьмемо, може, один-два питання, якщо вони в залі будуть від вас. І так буде з кожним гостем. Якщо є питання, прошу дати, знати. Прошу. Угу. Добрий день, Кравченко Анастасія, Укрінформ. У мене питання щодо весняної посівної кампанії. Можливо, в Мінагрополітики вже є якісь прогнози чи цифри, яка вона буде, скільки нам вдасться посіяти і взагалі що очікувати на наступний рік? На жаль, ми бачимо, наскільки динамічна ситуація на сьогодні зберігається, тому робити якісь точні прогнози дуже складно. Ми розуміємо, що весняна кампанія буде складною через три основних проблеми. Це дефіцит насінневого матеріалу, це дефіцит обігових коштів і на сьогодні це дефіцит електроенергії. Тобто ці три основні фактори, які будуть впливати на цю посівну кампанію. Але ми разом з нашими міжнародними партнерами намагаємося покрити ці, мінімізувати ці ризики, які існують на сьогодні. Буквально позавчора відбувся візит урядової команди в Францію, де було домовлено про надання насінневого матеріалу. Також ми продовжуємо працювати з іншими донорами з цього приводу. І я думаю, що разом з ФАО ми реалізуємо цю програму найближчим часом. Взагалі, також є потреба у галузі у генераторах. Вона на сьогодні складає понад 1000 генераторів. Тому ми продовжуємо працювати, ми розуміємо всі ризики і я думаю, що ми впораємось з цим, тому що у нас іншого варіанту нема. Дякую. Дякую дуже. Дякую, пане Денисе. Тоді перейдемо до наступного спікера. Наступним спікером у нас має стати Пєр-Вот'є, це голова офісу в ФАО в Україні. Прошу нашу технічну команду переключитися. Нагадаю, що ми маємо мало спілкуватися сьогодні офлайн, але через ракетні обстріли і тривогу ми спілкуємося в такому форматі. Так, ми бачимо нашого гостя, пана П'єра, добрий день. Дякуємо, що ми все-таки ось так от змогли, знайшли нагоду поспілкуватися. Прошу ваше слово щодо ситуації і щодо вашого дослідження. Дуже вам дякую, я буду розмовляти англійською мовою, тому що моя українська не така добра. Я хотів просто нагадати, що ми робимо в рамках нашої програми ФАО в Україні. Ми співпрацюємо з Міністерством сільського господарства України. І я хочу зупинитися на чотирьох пунктах. Як ви знаєте, ми вже надаємо підтримку українським фермерам. Це перший пункт, на якому я хочу зупинитись. У 2022 році ми надали 6 мільйонів тонн пшениці для... Ми продовжимо нашу підтримку у 2023 році. Як Денис вже зазначив, ми будемо надавати посівний матеріал, а також генератори і потужності для зберігання зерна. Це важливо не тільки для підтримки економіки України, а також для забезпечення глобальної продовольчої безпеки у 2023 році.
Тобто ми маємо зупинитись не тільки на збільшенні обсягів експорту, а також ми хочемо розробити альтернативні маршрути для експорту, для того, щоб збільшити його обсяги, а крім того, забезпечити можливість працювати на землях, які наразі заміновані, забруднені мінами. Також хочемо сконцентрувати нашу увагу на допомозі людей, які проживають у прифронтових зонах. Ми допомогли у 2022 році близько 40 тисячам людей, і ми хочемо збільшити цю кількість наступного року до 500 мільйонів людей. Я маю на увазі людей, які займаються сільським господарством, і яким ми хочемо допомогти відновити свою роботу саме на прифронтових територіях. І ми хочемо надавати гуманітарну підтримку людям, які проживають у сільських місцевостях на прифронтових територіях, тому що вони опиняються трошки віддаленими від загальних місць, де надається найбільший обсяг гуманітарної підтримки. І таким чином ми хочемо дотягнутися навіть до них, аби вони отримували все, що їм необхідно у гуманітарному плані. І ми знаємо, що ці люди – це, може, здебільшого люди похилого віку, і вони не отримують необхідної підтримки зараз для того, щоб проводити сільськогосподарську діяльність. І тому ми хочемо сконцентруватися на цьому моменті, саме допомогти їм таргетовано. І моя колега Анна Бурка у деталях представить результати нашого дослідження, що ми таргетовано опитали 5300 осіб у сільських місцевостях. І Анна нам розкаже, чому і як ми маємо допомагати цим людям, аби вони могли відновити свою сільськогосподарську діяльність. Це дослідження в цифрах і фактах. Зараз почекаємо ще трошки. Доброго дня всім. Як мене вже представив пан Латія, моє ім'я Анна Бурка, я займаюся аналітикою ФАО. Наразі я хотіла презентувати ключові результати нашого дослідження.
Метою нашого дослідження було оцінити вплив війни на продовольчу безпеку та засоби існування в сільській місцевості, саме домогосподарств. Подивитися, як змінилися доходи домогосподарств сільській місцевості, як змінилося виробництво, і подивитися, як змінилися витрати домогосподарств на продукти харчування. Мені одразу хочеться зазначити, що це дослідження є частиною серії досліджень, які мають на меті забезпечити всебічне розуміння впливу війни на сільськогосподарський сектор України. Також я хотіла б зазначити, що близько 30% населення проживає в сільській місцевості, і домогосподарства в нас домінують у виробництві овочів, майже 98, мені здається, відсотків картоплі виробляється саме в домогосподарствах України. Дуже коротко я представила, розповім вам про нашу цільову аудиторію, про структуру нашої вибірки. Як вже сказав пан Ботьє, в рамках нашого дослідження було опитано більше 5200 сільських домогосподарств у 22 областях України, за винятком тимчасово окупованих Луганської та Херсонської областей. Більшість наших респондентів складали чоловіки. Середній вік наших респондентів – це 53 роки. І якщо ми подивимося на нашу карту зліва, ми бачимо, ви можете побачити такі жовті кружочки. На цій карті показано, що ми провели більш поглиблений аналіз громад саме в цих найбільш таких вразливих областях, які знаходяться біля лінії фронту. Далі слайд. Отже, в рамках нашого дослідження ми поділили області на три категорії. Це області на лінії фронту, області Центральної України та області Західної України, як ви можете бачити на цій карті. Наступне. І наразі ми поговоримо про вплив війни на доходи домогосподарства в сільській місцевості. Одразу хочеться зазначити, що більшість домогосподарств вкладається на декілька джерел доходів. Перша частина – це доходи, такі як соціальні виплати, пенсії, це частка гуманітарної допомоги. Друга частина – це доходи, отримані від несільськогосподарської діяльності. Це зайнятість в державному секторі, це лікарі, це вчителі, це можуть бути юристи. Третя частина таких джерел доходу – це саме джерела від сільськогосподарської діяльності. Це зайнятість на фермах, це вирощування та продаж продукції рослинництва, продаж продукції тваринництва. Також в нас в рамках дослідження була частина домогосподарств, які покладаються виключно на доходи від сільськогосподарської діяльності. І далі я вам розповім більш детально. Отже, понад 50% наших респондентів повідомили про зниження доходів на національному рівні. На цій карті ви можете побачити, що сільські домогосподарства повідомили про значне та різке зниження доходів по всій країні. З цих 50% домогосподарств, які зазначили про зниження доходів, понад 30% відзначили значне та різке зниження. Що мається на увазі, коли я говорю про значне та різке зниження? Це більше 25% та понад 50%. Крім того, результати нашого дослідження показали, що внутрішньо переміщені особи та особи, які повернулися до своїх домівок, найбільш вразливі до зменшення рівня доходів.
І ми бачимо далі, що в більшості домогосподарств в прифронтових областях зафіксовано значно більше зниження в порівнянні з іншими областями. Давайте подивимось на цей графік. Ми можемо побачити, що, наприклад, в Запорізькій, Сумській, Миколаївській області, в Донецькій області відсоток домогосподарств, які сказали про зменшення доходів, значно вищий, ніж в решті областей. Крім того, паралельно зі зменшенням доходів частина домогосподарств почали брати нові борги з початку війни. Наступне. А тепер подивимось на рівень доходів домогосподарств, які покладаються на сільськогосподарське виробництво, на доходи від сільськогосподарського виробництва. І ми побачили, що домогосподарства, які залежать від сільськогосподарського виробництва та пов'язаної з ними діяльності, найбільше постраждали від зниження доходів. І це стосується всієї країни, але найбільше виражено в прифронтових областях. Подивимось, як яскравий приклад, це Сумська область, де більше ніж 90%, і в Донецькій ми можемо побачити, що майже 90% респондентів заявили про зниження доходів, які вони раніше отримували від сільськогосподарської діяльності. Наступне. Наступне, що ми хотіли подивитися, це як війна вплинула на виробництво аграрної продукції саме в домогосподарствах. Отже, за результатами нашого дослідження, близько 25% сільськогосподарського населення, яке займається сільськогосподарською діяльністю, зупинили або зменшили обсяги виробництва продукції через війну. І цей відсоток значно вищий в прифронтових областях. Це дуже яскраво видно на цій карті, якщо ви подивитесь на карту справа. Якщо на національному рівні це 25%, то в областях на лінії фронту це близько 40%. Наступне. І якщо ми поставимо всі компоненти або елементи, які ми досліджували, на одну карту, на один слайд, ми можемо побачити, що різке або значне зменшення рівня доходів обумовлено зменшенням обсягів виробництва, які в свою чергу були обумовлені збільшенням собівартості продукції як в тваринництві, так і в рослинництві. Наступне. Отже, ще хочеться наголосити, що за оцінками станом на вересень, саме в домогосподарствах загальні сільськогосподарські збитки та втрати саме для сільських домогосподарств склали близько 2,3 мільярда доларів США. Із них приблизно 1,3 мільярд доларів – це в галузі рослинництва та близько 1 мільярда в галузі тваринництва. Наступне. І поговоримо про витрати на харчування та як вони змінилися за останні 6 місяців війни. Отже, за результатами нашого дослідження, більшість домогосподарств покладається на власне виробництво, але в той же час досить високий відсоток домогосподарств також як одне із основних джерел харчування зазначили магазини та ринки. Також ми бачимо, що на лінії фронту найбільший відсоток як джерело харчування – це гуманітарна допомога. Якщо ж ми говоримо про витрати на продукти харчування, то треба зазначити, що більшість респондентів відмічали, що
вони витрачають більше 50% своїх витрат саме на продукти харчування. Що викликає занепокоєння? Занепокоєння викликає той факт, що в областях на лінії фронту близько 20% домогосподарств зазначили, що вони витрачають порядка 75% від своїх загальних затрат на продукти харчування. Це такий, якщо ми подивимось на цей графік справа, бачимо лінію фронту, такий дуже-дуже темний, дуже темний квадратик. Так, ось тут, дякую. І наступний слайд. Я зупинюся ще на одному такому моменті, на стратегіях подолання. Що це значить? Стратегії подолання кризи або таких надзвичайних ситуацій, ті стратегії, які застосовуються для вирішення якоїсь проблеми, які б ми не застосовували в звичайному житті. Наступний слайд. Їх буває три. Це стресові стратегії, це кризові стратегії та стратегії, можна сказати, в надзвичайних ситуаціях. До стресових стратегій ми відносимо такі стратегії, коли людина починає продавати майно. Це можуть бути меблі, це може бути телевізори, це може бути радіо, все, що можливо віднести до майна. Ще, як приклад, людина починає позичати кошти, щоб забезпечити основні потреби, такі як їжа, медицинські послуги, доступ до житла. Що стосується кризових стратегій, це стратегія, коли люди починають вже продавати свої виробничі активи. Вони зменшують витрати на купівлю мінеральних добрих, на ветеринарні послуги, на корми тощо. І найбільш така складна для людей – це стратегія, коли вони застосовують такі надзвичайні стратегії. Надзвичайні стратегії, є самим прикладом, це коли людина вже продає землю, продає домівку, щоб забезпечити основні якісь потреби, або продає останніх репродуктивних тварин. Якщо ми поглянемо на цей графік, ми можемо бачити, що на національному рівні порядка 40% домогосподарств вже почали застосовувати кризові стратегії. В той же час ми бачимо, що зберігається досить високий відсоток домогосподарств, які ще не застосовують ніяких стратегій. Що викликає найбільше занепокоєння, це те, що в областях на лініях фронту досить високий відсоток домогосподарств починають застосовувати ці кризові стратегії та стратегії в надзвичайних ситуаціях. Якщо ми подивимось на графік зліва, ми можемо побачити, що в областях на лінії фронту 6% домогосподарств починали вже застосовувати стратегії подолання в надзвичайних ситуаціях. Якщо ми говоримо про основні труднощі та потреби домогосподарств, то серед основних потреб домогосподарств за результатами нашого опитування це корми для тварин, та якщо ми говоримо про сектор тваринництва, та якщо ми говоримо про рослинництво, це посівний матеріал. Труднощі, якщо ми говоримо про труднощі, з якими очікували стикнутися наші домогосподарства, це доступ до палива, до електроенергії, до тих же кормів для тварин та доступ до посівного матеріалу. В мене наразі все. Я передаю слово Вікторії. А може, пані Анно, може вам питання якісь можна поставити?
Можемо повернутися, вибачаюсь. Дивіться, я прошу, якщо можливо, вас вивести на екран, о, бачимо. Пані Ганно, в мене питання таке. Ми бачимо, що ситуація розвивається в динаміці. Динаміка ця є негативною. І питання таке, коли ми побачимо дно. Що це буде означати для України, для аграрного сектора, для людей, які живуть в селах? І що це буде означати для продовольчої безпеки як нашої країни, так і всього світу? Це дуже складне питання насправді, тому що ви як правильно зазначили, ситуація розвивається дуже швидко, і наразі прогнозувати я б, напевно, не змогла спрогнозувати зараз, як наскільки, коли ми побачимо дно, та як подальше вплине війна. Ми можемо одразу говорити про те, що буде стати собівартість продукції. Ми розуміємо, що нашим і домогосподарствам, і сільськогосподарським підприємствам буде дуже важко в наступні сезони. І, напевно, я б не хотіла таких будувати дуже критичних, да, там, і песимістичних прогнозів, але я навела вам оцінки збитків та втрат, які зазнало домогосподарство. Міністерство аграрної політики також показало свої оцінки, але, як ви правильно зазначили, ситуація дуже динамічна, і ці показники, скоріш за все, також будуть збільшуватися. Якщо є можливість, можливо, мої колеги Вікторія та пан Ветьє можуть додати. Дякую дуже. Нас просила підбити підсумки. Це Вікторія Михальчук, речниця ФАО, яка зараз нам розкаже. Прошу вивести її на екран. Якось підсумує наш несподівано такий от віртуальну доповідь. Добре, тоді, колеги, в першу чергу дуже дякую Коринформу і Медіа-центру України за те, що в такому форматі ми все ж таки в останні декілька хвилин перед заходом змогли організуватися і провести його. Щоб підсумувати, хочу сказати про те, що справді результати не є втішними. І цього року ФАО допомогла вже 40 тисячам домогосподарств, які проживають у сільській місцевості. І в найближчі декілька тижнів ми також будемо надавати допомогу. Знаєте, хочете трохи дати позитиву, що все ж таки та дійсно можна побачити це дно, але ми надіємося, що ми його не побачимо, і міжнародна спільнота докладає всіх зусиль, аби цього дна ми все ж таки не побачили. І з нашої сторони в найближчі декілька тижнів ми плануємо роздавати саме ці корми для тварин, які є дуже потрібними для особливо прифронтових територій. 27 тисяч домогосподарств, які отримують такого роду допомогу. Також ми продовжуємо надавати грошові, саме фінансову грошову допомогу людям, які проживають на прифронтових територіях. У 2023 році ми разом з міністерством розділили нашу таку стратегію і підготували її, вже зараз її формуємо, завершуємо. Попередньо для того, аби підтримати сільськогосподарський сектор України, ФАО потрібно 205 мільйонів доларів. Зокрема, для підтримки вразливих домогосподарств нам потрібно 100 мільйонів доларів. Це для того, аби 500 тисяч домогосподарств, які проживають у прифронтових областях, могли продовжувати виробництво, могли забезпечувати себе продуктами харчування в першу чергу. Ми дуже сподіваємося, що ситуація буде змінюватися в кращу сторону, тому хочеться на такій більш позитивній ноті завершити і надіємося на краще. Якщо в когось є питання, готові взяти. Якщо ні, то ми подякуємо пані Вікторію за те, що вона підбила підсумок нашої прес-конференції. Ми сьогодні говорили з Міністерством аграрної політики та організації ФАО, яка є продовольчою та сільськогосподарською організацією при ООН, про продовольчу безпеку в Україні та за кордоном.
Наш наступний брифінг відбудеться о 12:30. Побачимось.